наша з тобою історія почалася ще задовго до моєї появи. Мене ще не було, а ти вже дуже чекав мене. Напевно, чекав так, як не чекають нікого і ніколи в цілому житті. І ти вже дуже любив мене всім серцем, прикладаючи вухо до маминого животика. Мама мені розповідала, що коли ти стояв під вікнами пологового будинку, ти кричав та розмахував квітами, які не можна було передати. Та співав пісні, які вона не могла почути, бо вікна не відчинялися. А ти, знаючи це все, продовжував кричати і співати. Я з дитинства пам'ятаю твої руки, які тримають мене над ліжечком. Або як ти підкидував мене кричущу від страху і захоплення, мало не до самого неба. І я завжди знала, що ти зловиш мене. Ти був самим терплячим і найуважнішим з усіх моїх вчителів. Саме ти навчив мене любити і поважати цей світ. Ти завжди знав, як про мене піклуватися. Ну, як знав? Намагався. Іноді мені не вистачало тебе і твоїх слів. Я знаю, що ти багато працюєш і що ти це робиш саме для нас. Пам'ятаєш наші сварки в старших класах? Під твоїм поглядом хотілося провалитися крізь землю. Але, на моє жалібне, тільки не кажи мамі! Ти зітхав і прикривав мене. Ти був найуважнішим з усіх моїх вчителів. Ти навчив мене любити не тільки своє життя, а й життя інших. Хоча іноді ти сам водиш машину так, що хочеться схопити пасок безпеки і пристебнути тебе. Ти завжди поважав мене і мій вибір. Ти завжди хотів, щоб я тобою пишалася. А я пишаюся тобою, тому що ти можеш зробити мою маму щасливою. Я пам'ятаю твою першу сивину на скронях і зовсім молоді очі. Я пам'ятаю це все. Я пам'ятаю це все, тато, мій батько, мій тато. Ти сила, ти опора, просто тому, що ти батько. Ти мій янгол-охоронець, ти моя фортеця. Якщо мене запитають, чий тато найкращий у світі, я відповім: без сумніву, мій.